Україні туберкульоз є одним із найпоширеніших захворювань, яке доволі часто діагностується. На Рівненщині також щороку реєструють більше 600 осіб з такою недугою. Люди, які вже мають цю хворобу, можуть інфікувати ще 20 людей, якщо вчасно не звернуться до лікаря. Якщо людина кашляє більше 3 тижнів, це говорить про те, що є туберкульоз. Коли розвивається деструкція, або, кажуть, каверна, або дирочка в легенях, оця хвора людина більше хворіє, кашляє і хворіє, бо є симптоми. Це слабість, пітливість і субфібрильна температура наверечна, вона періодично буває. Але якщо звичайні форми туберкульозу лікують застосуванням 5-7 антибіотиків, то є пацієнти, які мають мультирезистентну форму цього захворювання і потребують лікування із використанням 9 медичних препаратів. Але людському організму важко витримати таке навантаження, тому почали пробувати використовувати новітній бельгійський препарат бедаквілін. Ті препарати, які допомагають людям, яким не допомагають вже інші препарати. Ну, тобто все, що можна було, спробували. Людина, по суті, якщо їй не дати цей бедаквілін, вона переводиться на паліативний догляд, да, і, по суті, вона просто доживає свій вік. В середньому в рік в області реєструють майже 100 хворих, які мають мультирезистентну форму туберкульозу. Для Рівненщини виділили лише 5 курсів лікування цим препаратів, вартість якого складає 500 000 гривень. Один курс має 188 таблеточок, 4 курси вже використовуються, один курс є в наявності для якогось хворого, якому ми його призначимо. Вартість одного курсу бедаквіліну складає орієнтовно 500 тисяч гривень. За які кошти закупили перші? За кошти глобального лікарського фонду. Це міжнародні організації, які займаються закупкою препаратів, даного препарату бедаквіліну. Висока вартість препарату – лише одна із проблем. Найважче – зареєструвати ліки в Україні. Виробники не поспішали цього робити, тому що не були у цьому зацікавлені, але врешті на нашому ринку препарат таки з'явився. Одна із труднощів було зареєструвати тут, коли фармкомпанія, яка випускає цей препарат, каже, слухайте, ну у вас там в Україні і так дорожчі препарати не хочуть купляти, а тут такі дороговартісні, ми зареєструємо, скільки ж ви його купите, ну там 5 баночок, ну чи там 100 хай уже баночок на всю Україну, нам економічно невигідно його якби то реєструвати, супроводжувати логістику, продавати сюди, коли це буде досить таки мало. За словами лікарів, усі 4 хворих, які наразі проходять курс лікування, почувають себе задовільно та побічних реакцій не мають. Використовувати препарати пацієнти розпочали ще з травня. Загалом курс триває 5,5 місяців. Анастасія Шепетюк, Андрій Криш, випуск новин.